Працівники водної поліції та рибоохоронного патруля провели рейд щодо незаконного вилову риби. Внаслідок перевірки правоохоронці виявили двох чоловіків-браконьєрів. Вони на пластиковому моторному човні за допомогою сіток незаконно виловлювали мешканців водойми. У порушників вилучили 7 жилкових сіток довжиною понад 700 метрів, а також виловлену рибу. Її загальну вартість оцінили більше, ніж в 4 тисячі гривень. Правоохоронці склали адміністративний протокол порушення правил використання об'єктів тваринного світу. Також під час перевірки працівники водної поліції та рибоохоронного патруля виявили заборонені знаряддя лову. Власників 5 сіток довжиною майже 500 метрів не встановлено. Їх правоохоронці вилучили та склали акт.